Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Сьогоднішня добірка складатиметься з ароматів мого дозвілля, і вона сформована за ідеєю пані Наталії, яка ще в травні мені запропонувала зібрати аромати для занять спорту, для прогулянок на свіжому повітрі або для тренування у спортивній залі. Я її дещо доповнила і готова розповісти про свої аромати, якими я користуюсь найчастіше за тієї чи іншої нагоди. Власне, з спортивних ароматів я і розпочну. І в першу чергу, шановні глядачі, користувачі парфумерії, я хочу наголосити, потрібно знати міру користування парфумерією, особливо, коли ви знаходитесь в громадських місцях. І, як казала моя вчителька української мови, шановна Ганна Григорівна, люди добрі, майте Бога в пузі. І особливо я чутлива до деяких нот, особливо до нот уду. І коли я знаходжусь у спортивній залі, мені це заважає. І для тренувань у закритому приміщенні, в першу чергу, від вас вимагається чисте тіло і щойно випрана свіжа спортивна форма. Крапка. І якщо вам хочеться користуватися парфумерією, будь ласка, після того, як закінчилось тренування, вам ніхто не заважає скористатися своїм улюбленим парфумом. Я ж в такому випадку використовую або молекули, це або друга молекула, чиста молекула, або перша, не есцентрик, тому що есцентрик – це вже парфумерна композиція з додаванням інших компонентів. І якщо я хочу пахнути паперовою чистотою, я використовую другу молекулу, коли я хочу трішечки зволожити навколо себе простір, то це для мене перша молекула. І також ще один аромат, яким я полюбляю користуватись, коли займаюся спортом, так, на природі, це саденіло від Hermès. Це для мене максимально комфортний аромат для довгих прогулянок на свіжому повітрі. Можливо, коли пришвидшена хода, можливо, коли займаємось на тренажерах. В ньому в міру всього, в міру солодкості, в міру свіжості, в міру водянистості. І він справді освіжає, і плюс додатковий бонус, він мені надзвичайно подобається, нікому не заважає. І коли тіло розігрівається, ця волога починає активуватись і розквітати новими барвами. І продовжуючи тему довгих піших прогулянок, це або відвідування парків природи, або ботанічні сади, або, можливо, зоопарки. Я люблю використовувати аромати, максимально приближені до натуралістичного звучання, які не дисонують з ароматами природи. Це або ботанічна лінійка від Le Coin de Minim, або Different Company, будь-який аромат, тому що він максимально наближений до природничого звучання ароматів природи. Пахнуть і корою, пахнуть і квітами, і зеленою травою. І ці аромати максимально комфортні для носіння, вони не мають яскраво вираженого шлейфу і вони не заважають довкіллю. І я ще кілька років тому відкрила для себе дуже натуралістичний аромат, як на мене, від Монталь Баафрут. І тут більшою мірою я відчуваю хвою. І це був короткий відпочинок на березі моря вже восени, був вересень, жовтень, коли купатись вже було занадто холодно, і ми були в сосновому лісі, і цей аромат дуже гармонійно звучав саме тими голочками, тим камінням і морським повітрям. Дуже приємний, і в ньому відсутня нота мускусу. У подорожі я беру з собою максимально практичні аромати у плані транспортування, або аромати унісекс, або багатофункціональні аромати. Ось як, наприклад, суха олійка для волосся і для тіла з ароматом Жадор від Діор. Цей аромат мені подобається наносити на руки, на ноги, на волосся і на шию, на зону декольте. Він приємно пахне впізнаваним ароматом Жадор, але без різких
перших нот, тут вже нібито навіть жасминова олійка і квітковий нектар, він звучить і плюс додатково пом'якшує і підживлює шкіру, і також додає ще такого симпатичного блиску волосю. Люблю його використовувати, навіть переливаю у менші формати, тому що це об'єм 150 мл. І також аромат Voyage, власне, він і створений для подорожей, це аромат унісекс. Він подобається і дітям, і чоловікові, і мені. Він абсолютно придатний і для відвідування музеїв, для довгих екскурсій, для, можливо, якимось човником, якщо ми прогулюємось. Абсолютно універсальний аромат для подорожей, або цей, або коли прохолодніше, то концентрації парфумованої води. І досить часто я також в подорожі беру з собою тревел-варіанти ароматів, особливо коли це ручна поклажа, можливо, пробники, тому що зазвичай з подорожі я приводжу якийсь новий аромат, такий своєрідний якір і згадка про ту чи іншу подорож. І також в моєму житті існують досить часто парфумерні зустрічі. У тому осередку, в якому я знаходжусь, знають про моє захоплення, і в мене вже є своє коло спілкування. І я розповідаю про українську парфумерію, беру з собою або пробники від Чарзілля, або аромат від Соколова, або будь-який український парфум для того, щоб розповісти і таким чином популяризувати українську парфумерію. Або, знаючи, що на парфумерних зустрічах буде досить багато різноманітних ароматів, я також використовую молекулу будь-яку. Ось в даному випадку нещодавно я брала з собою аромат Eccentric Molecule 01, і вона не дисонувала з жодним ароматом, який я тестила, тому що я на себе наношу 4 або максимально 6 ароматів, і вже коли ніс натренований, то, власне, можеш орієнтуватися і з блотера, або коли ми принюхуємось до чужого зап'ястку, то, власне, коли я користуюсь молекулою, він не перебиває інші аромати. У заклади харчування, чи це кафе, кав'ярня, кондитерська або ресторан, я намагаюсь користуватись ароматами помірно або без яскравого шлейфу, а ось останнім часом використовую аромати, в яких присутні ноти, які ми використовуємо у приготуванні їжі. Ось як, наприклад, морква у ароматі Нірмал. Він без яскравого шлейфу. Морква тут дуже цікаво обіграна і доповнена пудровістю за рахунок ірису, злегка солодкава. І у ароматі така відчувається характерна борошняність. І в ньому немає, ще раз повторюсь, яскраво вираженого шлейфу. Він досить близько біля шкіри. І він не заважає також гостям та іншим відвідувачам. Або аромат Саладо від Карнер Барселона. Він пахне огірками, щойно нарізаними, і нібито навіть збуджує апетит. Або коли я зустрічаюсь зі своїми подругами у кав'ярні, то найчастіше я використовую аромат рівневий шоколад від Монталь. І на мою особисту думку, я вважаю, що користуватись яскравими парфумерними композиціями у закладах харчування не надто коректно, тому що вони можуть перебивати запахи їжі. І також вважаю, що офіціантам також не варто на роботі використовувати парфумерію. А от де яскраві аромати доречні і навіть дуже і дуже вітаються, це театр. Навіть в такій театральній, ошатній сукні, я б сказала, це Шалімар. Версія парфум Initial або Essential з пір'їнкою або з синьою китичкою. Це максимально урочистий аромат. Він мені сподобався влітку, і шалімари, я вважаю, влітку найкрасивіше розкриваються. Це солодко, це п'янко, це в'язко, це дуже красиво, це дуже жіночно. Хоча шалімар
Я вважаю, це аромат унісекс, він також гарно розкривається на чоловічій шкірі, аромату пасує вечірня сукня, можливо, якийсь оксамит, і цьому аромату потрібен якийсь великий простір, потрібні глядачі і обов'язково потрібні аплодисменти. У музеї виставки і у ті приміщення, у яких високі стелі, я люблю використовувати екстраординарні аромати з яскравим шлейфом, цікаві аромати, які дуже об'ємні і які викликають зацікавленість, і які залишають слід. І інколи є такі аромати, ось, наприклад, як H24, він дуже тактильний. Коли ми чогось торкаємось, інколи цей аромат може ще залишатись деякий час. До таких самих ароматів я відношу також і Classic Grey від Карла Лагерфельда. Це такий п'янкий, тягучий, незважаючи на те, що це чоловічий аромат, він дуже спецієвий, м'який, огортаючий, дуже цікавий і аромат, який дуже багато компліментів викликає. І це для мене відкриття минулого року. І таким я також вважаю аромат Abbey Rouge від Guerlain, і це Flanker Instinct. У ароматі заявлена така цікава нота, як канабіс, і в ньому за рахунок цього компоненту є своєрідна димність. Рекламна кампанія у аромату дуже інтригуюча, і ось цей аромат підходить саме до якогось руху, до чогось цікавого, до відкриття чогось нового для себе. А на роботу я використовую зрозумілі аромати, які не потурбують нетреновані носики, тому що я в переважній більшості працюю з різновиковими дітьми. І інколи я навіть чую, що від мене пахне так, як від мами. Це найкращий комплімент, я вважаю, і подобається дітям, коли цей аромат зрозумілий, і вони починають навіть вгадувати, чи це вишня, чи це грушка. От грушеві аромати дуже подобаються дітям, і подобаються аромати випічки, печива, ванілі. І я не використовую дуже активні аромати, мускусні, амброві, чи спачулі, чи відверто тваринні, а це навпаки зрозумілі, напівпрозорі. І ось, наприклад, аромати Jimmy Choo дуже підходять для моєї роботи, і інколи навіть коли діти просять нанести аромат на себе, я не роблю цього на шкіру, або на зошит, або, можливо, на спідницю, то залюбки я нанесу, і діти задоволені йдуть. Або ще подобаються квіткові аромати, але ті квіти, які їм зрозуміли. Ось, наприклад, як мімоза у Ананді від Мартіни Мікалев, і цим ароматом я в основному навесні користуюсь, коли, власне, кульки мімози віддають ці свої духмяні медові пахощі. Ось чи то ягідний аромат, чи то фруктовий, чи то горіховий. Головне, щоб цей аромат був зрозумілий, щоб він був не яскраво виражений. І також гарно діти реагують на аромат той 2 від Moschino. На збори чи на якісь конференції я зазвичай беру перевірені аромати, які мене ніколи не підводять. І це один з них, найчастіше моє парфумерне «Я», «Жур Абсолю» від «Ермес» або класичний «Жур». Це аромат цитрусово-білоквітковий. Грейпфрут тут дуже соковитий, він гіркувато-солодкавий. І в ароматі відчувається такий стержень, який збирає, який додає, можливо, якоїсь енергії, що, власне, і необхідно у робочому процесі. І категорія ароматів для себе. Тут в мене найбільше ароматів. Це в основному ті аромати, або які не подобаються моєму близькому оточенні, або ті аромати, які я сама особисто не хочу виносити в люди, які хочу залишити лише для себе, для своїх думок, для якихось особливих моментів.
Аромат лажан від Agent Provocateur не подобається моїм найближчим, тому що в ньому є щось нібито і відштовхуюче, але водночас і дуже-дуже привабливе. П'янке, з елементами шкіри, димне, нібито димить досить довго, щось надзвичайно цікаве, там і трави, там і деревина, там, можливо, і та сама шкіра димить. І мені це надзвичайно подобається. І цей аромат я наношу на себе досить рідко, коли я знаю, що вдома ввечері нікого не буде, він вечірній, він такий нуарний, і він надзвичайно, надзвичайно медитативний, для мене особливий. І також аромат Oil Fiction від Juliet Hessegan. В цьому ароматі багато амбрової ностальгії. В ньому ще є і деревинність, в ньому є і солодкавість, і якась сучасна молекулярність. Це нібито стара добра французька класика, яка переплетена з моєю улюбленою молекулярністю. Він колись був моїм парфумерним «Я», і цей аромат для мене лишається особливим. Користуюсь ним в теплу пору року, або коли мені потрібно зібратися, коли я буду тривалий час подорожувати, можливо, сама, або коли я сама прогулююсь довгими зимовими вечорами по снігу, годину-дві. Цей аромат просто надзвичайний, він зігріває, він огортає, і він дуже позитивно на мене діє. Те саме стосується і двох наступних ароматів. Надзвичайно особливий Убар від Амуаш. У мене є дві версії цього аромату з Великої Британії і з Оману. І це аромат – це просто жасминово-медова насолода. Я знаю, що він може пахнути, можливо, навіть старомодно, несучасно. Він багато ким не зрозумілий, але тим навіть і краще, тому що це аромат один-єдиний в своєму роді. Дуже його люблю. І ті самі почуття я відчуваю до Дюн від Крістіан Діор. І в мене і на цей аромат, і на Убар також є окремі огляди. Якщо вам буде цікаво, будь ласка, запрошую в інфобокс. Там будуть посилання на ці аромати. І наостанок про ще один особливий для мене аромат – селфі від Olfactive Studio. Мені подобається підхід бренду до створення своїх ароматів. Мені подобається ідейність та філософія створення ароматів. І цей аромат не схожий ні на жоден з попередніх сьогоднішньої моєї добірки, а це аромат, який присвячений фотомайстерству. І в ньому переплітаються всі аромати фотостудії. Тут є і бальзамічність, нібито ми чимось змащуємо фотоапарат. В цьому ароматі є легка навіть шкірянистість. Тут є інколи навіть елементи пластику за рахунок димності та ладану відчуваються. І в цьому ароматі щось таке я особливо, що мене підносить, і цей аромат може справді змінити мій настрій. І я люблю всі аромати своєї парфумерної колекції, всі вони для мене мають велике значення. Якісь більше мене зачепили, якісь менше мене зачепили, але з кожним ароматом в мені щось відкривається нове, і мені подобається саме те відчуття, яке я отримую від цих ароматів. І ось селфі – один з тих особливих, які я використовую для себе, які навіть наштовхують мене на якісь думки, ідеї. І саме з цим ароматом мені подобається працювати, щось писати, щось нотувати. І він справді аромат-натхненник.
Отже, такими були мої аромати дозвілля. Мабуть, що не всі згадала, тому що інколи не вистачає годин у добі для того, щоб все встигнути, щоб втілити всі плани у це життя швидкоплинне. І якщо вам відео сподобалось, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Діліться в коментарях, які ваші аромати дозвілля, можливо, у нас навіть з вами співпадають смаки та парфумерні вподобання. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!